Слава Ісусу Христу всім, хто з Veritas. Продовжуємо говорити про втрати і спілкуємося сьогодні з аналітично орієнтованим психологом Ксенією Терезою Тарнавською. Дякую, Ксенія, за те, що можемо продовжувати цю тему. Тема болісна, тема болюча, але, ну, власне, по відгукам є розуміння, що вона потрібна. Це речі, про які треба було проговорити, озвучити і, напевно, назвати багатьом. Спочатку ми з вами говорили про стан шоку, який наступає, коли людина втрачає когось із близьких, так? Потім про злість, депресію, не знаю, навіть, знаєте, таке слово неприйняття, ніби сварку з кимось, так? З Богом, зі Всесвітом, з усіма, з навколишніми, з оточуючими. І ви так добре сказали тоді, що треба собі дозволити на ці почуття, треба дозволити собі це прожити, і навіть треба їх прожити, не лише дозволити собі. Так, так. Було легше якось адаптуватися, щоб все ж таки пережити це все. Скільки часу тривають ці перші такі етапи? Такі, ну, болючі гості. Скільки вони можуть? Ну, ясно, що це не годинами вимірюється, не хвилинами, не днями, але щоб люди мали розуміння для себе, наскільки це довго. Сум і нестачу людини ми будемо відчувати ціле життя. Та, тобто, якби не треба відчувати якісь такі супротив через те, що от я би вже мав це пробачити, тому що це воно так треба. Ми будемо згадувати ціле життя цю людину, тому що вона є частиною нас. Але якщо говорити про це гострі такі переживання, так, коли ми проходимо ці всі етапи, як ви зараз перерахували, приблизно це є до, ну, рік плюс-мінус. І як ми згадували попередньо в ефірах, теж залежить, чи ми були готові до цієї втрати, чи не готові. Чи яка це людина, які стосунки в нас були. Теж, наприклад, тема втрати щодо дитини, ну, навіть якщо це доросла дитина, тобто коли батьки ховають дитину, це вже зовсім інше, ну, не зовсім інше переживання. Приблизно, ну, маю на увазі ці етапи такі, але вони гостріші ще, тому що це неприродно, щоб батьки ховали своїх дітей. Тобто приблизно десь рік. Так, в середньому. Чи буває так, що людина може відчувати почуття провини за те, що вона залишилася тут? Ну, особливо батьки, які втрачають своїх дітей в час війни, це, ну, маємо. Так. Це правда. Часто це почуття провини відчувають на етапі торгу. Та, і коли були такі люди, згадували, які потерпіли зі сходу України і поховали свою дитину. Що вони вийшли за 10 хвилин в сусідній будинок, ну, за 10 хвилин, наприклад, до прильоту, якщо вже говорити про війну, та, їх син загинув, і вони живуть. І зрозуміло, що вони відчувають почуття провини. І тоді в цьому етапі торгу часто є оцей діалог або монолог, або крик такий до Бога, чому? Чому не забрав мене? Я вже часто, можливо, ви чули теж таку фразу: я вже прожив життя, бо я вже пожив, от він міг пожити, він ще молодий. І що з цим робити? Тут, напевно, ми зараз тоді з вами приходимо до цієї нашої останньої, умовно кажучи, я хочу нагадати, що дійсно ми завжди говоримо, ми умовно говоримо. Там передостання фаза, остання фаза. Завжди пам'ятаємо, що людина – це людина. Теж залежить від темпераменту. Та? Тобто, якщо людина більш меланхолійна, вона це глибше буде все переживати. Якщо більш холерична, вона
швидше навпаки піде в роботу, щоб якось це все легше пережити. Хто є біля людини? Чи людина сама цим всім приходить, чи вона якось, ну, чи хтось є поруч з нею і їй допомагає? І тут, що з цим робити, на ваше запитання, маємо цю останню фазу, це фаза прийняття. І що робити такій мамі? Напевно, просто не мамі, батькам рідним, прийняти цей факт. Умовно кажучи, навіть десь розслабитися в бозі. Тобто не переживати якусь хоробрість, та, тому що часто говорять деякі оточення, ось ти вже не можеш це переживати, або ну, Бог так хотів, десь теж є такі, та, або сумнівається потім в тому, що людина вірить, довіряє, тому як вона може так переживати це все, якщо вона віруюча, та? Але людина, якщо приходить, коли приходить до цієї фази, вона розуміє, що так, моє життя змінилося. І задає собі запитання, а як воно змінилося? З точки зору емоційно-психологічної, але і з точки зору практичної. Та? Наприклад, як ми говорили, деякі речі мені треба робити або організувати. Емоційно, наприклад, я вже не буду біля цієї людини, я її не обійму фізично. І я приймаю ці всі факти, розумію, ага, моє життя змінилось так. І це десь, можливо, фаза прийняття нових сенсів. Як я можу, наприклад, дарувати далі те, що я дарувала своїй рідній людині на емоційному рівні. Часто люди йдуть волонтерити там, в дитячі будинки, або навпаки, там хтось починає молитися, якщо це трапилось, там людина померла, наприклад, в лікарні, її не врятували, починає хтось жертвує своє життя, молиться за лікарів, щоб вони краще, там, наприклад, могли рятувати життя. Говоримо про нові сенси. Хтось, наприклад, починає більше якось допомагати десь їздити. Ну, тобто, зрозуміти, як змінилось моє життя. Ще так цікаво. Та, є такий вираз, якби перейти на світлу сторону суму. Тобто цей сум, він залишиться. Тому що ця людина, вона є частиною нас, але перейти якби на світлу сторону цього суму. Гарно ви сказали минулого разу про те, що християнам легше набагато переживати втрату, ми говорили про це. Так, тому що є сенс. Ну, я розумію, що життя не закінчується, воно триває, це просто інша форма. Так, на цій стадії, коли вже переходить людина на світлу сторону суму, коли йде, ну, певне прийняття, розуміння неповернення, так, коли, скажімо, трошки відболить, так, то що допомагає залишатися тим, хто залишився тут? В першу чергу, тобто, я розумію, та, що моє життя насправді розділилося на до і опісля, як прийняття такого факту. І розуміння того, що, мені здається, це дуже важливе розуміння, вирішити жити далі – це не є зрада людини, яку я втратив. Наприклад, там жінка, можливо, одружиться другий раз, та, і буде мати родину. Чи якщо це, я не знаю, там, якщо це там, діти, які прийняли, які втратили батьків, там, вони потрапляють в якусь іншу сім'ю, або там знаходять когось іншого, кому вони теж довіряють. Так? Тобто це не є зрада. В такій десь... В розумінні я маю зрозуміти, що ця людина є частиною мене, і вона залишиться.
Так, будуть спогади, і це треба теж прийняти. Спогади болючі, вони будуть завжди. Це може нагадати будь-що. Як ми говорили, та це може, наприклад, заграє улюблена музика, яку, наприклад, я не знаю, там перший танець, якщо це чоловік і дружина, можливо, вони цих весільний танець, наприклад, там міг бути. Зрозуміло, що піднімуться емоції. Або ж десь на якесь місце прийде, або проходить повз, підіймаються емоції, якісь спогади. Це якось треба просто прийняти як реальність мого життя. І другий момент, як ми з вами зараз говорили, набуття нових сенсів. Тобто, щоб відбулася така рівновага. Ми говоримо, що життя на до і опісля розділилось, і щоб була рівновага, тобто, а що мені може зараз, як я можу те, що є в мені, реалізувати, щоб не застрягти в цих переживаннях і не давати життя далі, тому що ми маємо давати життя далі, ми маємо жити. Що означає жити далі? Що маю на увазі? Жити далі, ну, власне, без цього відчуття провини, без відчуття зради, дозволити собі, скажімо, на посмішки, на життя, яке було, ну, ясно, що воно не буде таким, як до, так? Але на ці сенси, ну, загалом, що означає жити далі після, ну, такого тривалого етапу, довжиною, скажімо, в рік приблизно? Розуміння того, що все одно життя залишається дарунком для мене. Якщо ми опираємося на сенс життя через призму Божого дарунку, і, як ми говорили на початку, розслабитись Бозі, я розумію, що я є тут, і я маю життя, яке в мені, давати далі. І воно може бути через різні способи. Так, як ми говорили, чи то я конкретно комусь почну там допомагати. Чи я, ну, чи через якісь речі, чи через духовну допомогу. Але для того, щоб я могла і міг давати життя, мені треба мати його всередині, мати його в собі, це життя. І так, це, напевно, теж оцей етап прийняття, він, напевно, десь поєднаний з дозволом жити, дозволом собі продовжувати жити. Приймати те, що відбувається, не робити себе героя, як ми на початку говорили, та, тобто не треба робити, я все гаразд, я вже це пережив, я ж християн, там, маю гарно там вірити, що от ця людина зараз в обіймах. Я, якщо переживаю біль, просто я, наприклад, з цим болем росла так собі, уявив, що я в обіймах Бога. І кожна десь, напевно, якщо говорити про жити, може, кожна людина може подумати, наприклад, а як яке моє життя було до того, і чи я можу його так продовжувати в плані себе? Зрозуміло, що в плані контакту, стосунку з людиною, яку я втратив, ні, але в плані себе. Якщо ні, що змінилося, а як я можу продовжувати це життя? Знайти сенс життя. В чому він вже? Так, він дуже такий практичний, ну, він духовно, психологічно практичний, так, воно має десь отак от, десь воно має так продовжувати бути це життя, тобто не застрягти. Наприклад, якщо це втрата
там, я не знаю, сина чи доньки, можна продовжувати жити, допомагаючи онукам. Та дуже, ну, я маю дуже багато такого в практиці, де люди якось завдяки тому, що вони практично десь відчувають себе потрібними, вони живуть далі. Тому що так, якщо ти залишаєшся сам і не бачиш, що ти комусь потрібен, і що без цієї людини життя вже, ну, не має такого забарвлення і так далі, це часто призводить до дуже таких, ну, таких сумних наслідків. А якщо я бачу, що там я потрібен, і часто ми, як люди ззовні, ми можемо десь витягувати теж в цьому плані, наприклад, приходь там, допоможеш мені там в храмі прибрати, або пішли там квіти купимо, або там допоможи мені, може, там з дитиною посади. Ну, тобто, якось щось, от якісь такі завдання давати, щоб людина відчула, що вона їй потрібна. І, можливо, разом якось, якщо ця людина вам довіряє, сісти і разом подумати, а що як я можу зараз жити далі? І ту любов, яка у мене була до людини, яку я втратив, як я її можу далі давати конкретно, щоб я відчував, що я їй потрібний. Чи потрібно тут просити допомогу, дозволяти собі на те, щоб інші допомагали? Ну і чи наскільки коректно, не знаю, можливо, десь навіть нав'язувати так свою допомогу, чи, ну, показати людині, що вона важлива, так, що вона потрібна? Чи варто зберігати певну дистанцію оточуючим, скажімо, так? Чи це кожен випадок індивідуальний, і це треба порозпізнавати, як, ну, власне, поводитися з тією чи іншою людиною? Так, ну, зрозуміло, що ми розпізнаємо, але треба пам'ятати, що все ж таки ми не живемо кожен на своєму острові. Ми є соціальні істоти, ми потребуємо, щоб хтось був поруч. А тут уже конкретно в якому виді це вже можна якось відчувати, і чи просити про допомогу. Воно дійсно, якби це є прояв такої зрілості, я би сказала, тому що часто навпаки люди думають, що це прояв незрілості. Це прояв зрілості, коли я скажу так. Ну, мені треба і побудь зі мною. Або, наприклад, якщо тобі потрібна допомога, ну, практично, я, хоч мені і важко, але, наприклад, я можу допомогти, тому що для мені це потрібно в першу чергу. І таке, ну, на сам кінець питання. У нас є традиція носити чорний одяг, деколи цілий рік його носять, так? Тобто питання жалоби у зовнішньому вигляді, питання відвідування цвинтарів, ну, наприклад, темний одяг, так, жалобний, він теж якось втягує людину в цю темний стан. Тут чи варто керуватися власними відчуттями, емоціями, потребами, так, як ти відчуваєш? Тому що дехто вже може його не носити через тиждень, дехто взагалі може не носити, а декому хочеться рік ходити, а декому просто під настрій. Тому, власне, чи варто піддаватися тут якимось загальноприйнятим, скажімо, нормам, правилам, які диктує суспільство, чи та чи інша, ну, релігія, віра, так, різні християнські переконання, чи краще дослухатися до себе? А тут теж, напевно, про якийсь баланс. Зрозуміло, що є норми певні. І хоча я зустрічалась з людьми, які на похорони приходять в білому. Ну, для них це як символ життя. І тут, або, наприклад, є люди, які, ну, це часто богопосвячені практикують брати літургію з Великодня.
та, про Воскресіння. І тут одне, як ви дуже добре сказали, прислухатися, як мені. Якщо мені цей чорний колір зараз, от якось, тому що чорний він дуже, як він такий спокійний, він визиває емоції якось, та, як, він дуже такий, як земля, приземлений. І інші теж через це можуть відчитувати, ага, ця людина зараз от в жалобі, та, і може менше її дергати. Але якщо я відчуваю, що, наприклад, мені достатньо краще прислухатись до себе, тобто що скажуть люди, ну, будемо відверті, люди завжди говорили і будуть говорити. І тут не йдеться про людей, а йдеться про мій стосунок з даною людиною. Цвинтар теж, якщо мені це допомагає приходити до людини, мені це потрібно, щоб прожити цей етап. Так. Але якщо я вже, ну, відчуваю, наприклад, що вона мене десь патологічно втягує і не розкриває на життя, а навпаки, тут варто, знову таки, як ви говорите, просити про допомогу. В кого можна просити про допомогу в цих випадках, коли людина відчуває, що втягує? Ну, це можуть бути люди, яким я довіряю, які можуть мене підтримати і одразу і проговорити, як мені, яка саме підтримка мені потрібна. Якщо в мене немає таких людей, це можна теж в храмі підійти, попросити, сказати, можливо, піти на розмову. Або можна звернутися до фахівця, який допоможе пройти цей період, допоможе адаптуватися. Та? Ну, але точно не до ворожок екзорцистів цих. Езотериків і так далі. Тому що це ще гірше собі людина ускладнить і свій духовний стан, психологічний, це буде ще гірше. Дякую вам дуже за цю серію розмовну. І, власне, на сам кінець, що скажете тим, хто буде нас дивитися, хто дивиться, власне, хто слідкує з користю для себе. Темою переживання втрати. Ну, хочеться сказати, напевно, два таких посила. Перший – це дозволити собі пережити, побути, відпустити. В такому, маю на увазі, загостреному стані, відпустити цю людину, та? Тобто, щоб якось не з'єднатися з нею. І друге – це дозволити собі жити. Так, все. Дякую. Я вам теж дякую. Нагадаю, говорили ми про втрату, про те, що як переживати втрату і як дозволити собі на те, щоб жити далі. Дякую, залишайтесь, Варітас.